Життя перемагає. Молодіжний театр Дніпра презентує нову виставу. Далі пісня «Smells like Teen Spirit». За жанром це гайдабурна комедія, тобто хуліганська історія про ветеранів Великої війни. На допрем'єрному показі побувала знімальна група відкритого. Через кілька тижнів парку стане особливо красиво. Троє ветеранів війни – Густав, Рене та Фернан – опиняються у будинку для літніх людей і доживають там свій вік. Їм всім вже за 80, але в душі вони все ще підлітки. Такий сюжет цієї вистави. Актор молодіжного театру Юрій Козлов у п'єсі грає одного з головних персонажів Рене. Чоловік говорить, що його герой має особливі риси характеру. Зізнається, іноді в ньому впізнає себе. Я також в житті перфекціоніст страшний. Я терпіти не можу, коли щось лежить не на своєму місці або ще, тобто дуже люблю порядок. Ну і якраз мій герой саме такий. Роль його товариша Густава виконує заслужений артист України Ігор Тітов. Актор ділиться. Має вже понад 20 років театрального досвіду, але кожного разу має певну боязність перед виходом на сцену. А вам не подобаються тополі, правда? Чому? Подобаються. Красиво, велично. До речі, вечеря сьогодні о 19:00. Але все одно, коли виходиш на сцену, то завжди трішки переживаєш, тому що як сьогодні вистава пройде, ти не знаєш. Ти кожен раз заново, це як такий живий механізм, організм, так, який зараз повинен перед глядачем жити тут на сцені. П'єсу французького драматурга Жеральда Сіблейраса поставив заслужений діяч мистецтв України, режисер і сценограф молодіжного театру Дніпра Олександр Варун. Вистава розрахована на сучасну молодь віком 30+. Проте керівниця літературно-драматургічної частини театру Марія Максякова запевняє, комедія буде цікава до перегляду і молодшому поколінню, і старшому. Тут розкривається тема саме життя, і вона тотожна нашій сучасності, оскільки після нашого сьогодення буде багато таких людей, які так чи інакше, вони не опиняться там, де наші герої, але психологічно в тому стані вони будуть перебувати. Актор молодіжного театру Олександр Галютін цього разу споглядає за своїми колегами на сцені з глядацької зали. Йому подобається вистава своїм настроєм та атмосферою. Виділити кращого з героїв пану Олександру складно. Актори відпрацьовують на всі 100%. Я вважаю, що режисером зроблено так, щоб не виділяти когось з акторів там виразністю гри або якоюсь надто бурхливою лінією. Всі три актори, які на сцені, вони всі працюють рівноцінно, всі троє в ансамблі. Це, можливо, навіть це є один повноцінний образ. Вистава показує глядачам, як треба жити в умовах війни, що людині варто цінувати. Ми вирішили, що все ж таки життя перемагає, і треба нашому глядачу зараз більше не грузити його військовою тематикою, бо її і так дуже багато навколо нас, а все ж таки давати їм більше надії на те, що життя продовжується, і ту віру про те, що життя воно є, було і воно буде. Прем'єра вистави відбулася вже сьогодні у молодіжному театрі Дніпра, і її можна буде переглянути протягом квітня. А ви, виявляється, теж поет. Панове, я в захваті. Я й гадки не мав, що всього за 600 метрів звідси є школа для дівчаток. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».